Доброго дня! Раді вас вітати у нашій школі. Сьогодні у нас проходить свято звитяги. Це свято у нас приурочене до Дня захисника України. Ми поважаємо усіх людей, які служать на сході України. Намагаємося їх підтримувати і дякуємо їм за їхні труди, які вони для нас роблять. Наша школа бере активну участь у волонтерській роботі. Майже кожного місяця ми відсилаємо посилки на фронт. Ми нещодавно на День миру ми відіслали нашим захисникам нову партію. І сьогодні ми відсилаємо нову. Ми хочемо побажати всім нашим захисникам щастя, здоров'я, завзятості та всього найкращого. Ми бажаємо нашим захисникам міцного здоров'я, сильного духу та всього найкращого. Як же довго наш народ ішов до незалежності. Ішов через утиски, в'язниці й Сибір. Упродовж усієї історії, від часів Київської Русі до наших днів. На цьому шляху загинула незліченна кількість кращих синів і дочок України, які відстоювали її незалежність. Схилімо голови низько перед пам'яттю і подвигом славних синів України, героїв УПА, героїв Небесної Сотні і героїв неоголошеної війни на сході України. Вічна пам'ять та слава полеглим героям України. Сам не знаю, де Богину, сам не знаю.
бути цьому ціна? Питаю, прокидаючись від сонячних хряб. Хто придумав слово «війна»? Thank you.
боротьба за незалежність України продовжується і зараз. На сході України, на превеликий жаль, третій рік гинуть наші патріоти, воїни української армії та добровольці. Сучасні українські воїни – це знову ті, хто взявся за зброю, щоб захистити державу. Їх називають воїнами світла, бо вони світлі і воюють за правду. Вони сильні, як ніколи. Вони продовжують боротись, бо ми мусимо перемогти. Дякуємо за подвиг і вірність Україні військовим Національної гвардії та Збройних сил України. І, зокрема, батькам наших учнів, котрі були і є учасниками неоголошеної війни на сході України.